Про таку дорогу жителі села Лази колись могли лише мріяти, та торік їх мрія здійснилась. Якісне покриття, відповідна розмітка. Доїхати з Тячева до Лозів тепер можна за якихось 10 хвилин. Потішаться незабаром і жителі села Округла. Роботи проводять на відстані в кілька кілометрів від населеного пункту. Ця ділянка найскладніша, адже перш ніж стелити асфальт, потрібно було захистити дорогу від підтоплень. Сюди заходила вся вода, і у дворі заходила давно, коли була велика вода, заходила. Далі і у півницю туди заходила вода. Заходила. Сюди заходила вода у нас. Хотіли б, щоб була дорога файна, бо можеш піти туди до церкви, сюди в Округлу. Коли вони зроблять дорогу, то буде файна дорога у нас. Буде файна, що може буде, не може буде, що може буде йти, та не покалує, що ходити. Зараз тут розчищають місцевий потік та відводять русло. Лише після цього почнуть ремонт автошляху. А на самій дорозі купають канави для прокладання труб, щоб відвести з дороги воду. Ці труби будемо ставити сюди, щоб вода стікала, не підмивала асфальт. Води всі стікають з гір, і щоб вони не текли на дорогу, кувети коплемо. І щоб вода стікала по куветах і в труби, і в річку. За словами місцевої влади, дорогу тут не ремонтували кілька десятків років. Навіть перевізники не хотіли брати участь у конкурсі маршрутних перевезень до села Округла. Воно йде не тільки асфальтування. Там велика проблема була в тому, що треба багато робити трубчатих переходів для того, щоб спустити всю воду, яка збирається, і вона руйнувала дорожнє покриття. Якщо цю дорогу останній раз ремонтували більше 40 років тому назад, ви можете уявити, в якому вона була стані. І от тепер буквально за 15-20 хвилин люди з Округлею будуть доїжджати до міста Тячева. Це набагато скоротить і їхній час, і також немаловажно, що ремонт техніки тих самих легкових машин, автобусів, які довозять людей. Стартували роботи з відновлення автошляху протяжністю 13,5 кілометри приблизно через рік після створення Тячівської ОТГ, після того, як вдалося знайти джерела фінансування. Це, по-перше, Київ. Київ, ну і співфінансування міського бюджету. 7 з лишнім мільйонів. Дуже багато, ви бачите, допоміжних робіт, не безпосередньо асфальт, але ви бачите, і мостики треба робити, і потрібно труби перекладати, і стік води забезпечувати. Після того, як тут встелять асфальт, вже нова та якісна дорога з'єднає крайні села двох об'єднаних громад – Тячівської та Вільховецької.